маємо дуже добру нагоду вперше розпочати в школі журналістики УПУ школу соціального репортажу. У нас було дуже багато шкіл репортажу політичного, геополітичного, просто репортажу. І от ми вперше собі на креативи, так, чи там намудрували спробувати навчитися і вас навчити писати репортаж соціальний. Тому я вітаю тих учасників, які стали власне майбутніми соціальними репортерами. І мені видається, що ця школа соціального репортажу є доброю нагодою спробувати щось таке, про що всі говорять і знають, так? Тому що всі, як ви знаєте, журналісти пишуть на соціальні і культурні тематики, і всі розуміються на політиці. Так? Це така аксіома загальна є, так, Ліза? От. І питання в тому, аби спробувати в полі попрацювати з соціальною тематикою, знову ж таки, яку ви собі вибрали, яку ви собі спланували. Тому що більшість з вас вибрала ті локації залишилися, якщо щось не змінилося. Тому це для нас є досить цікава нагода і подія спробувати себе в іншому тематичному репортажі і подивитися, як ви дасте собі раду з тим, що ви запланували і що ви зробили. Режим роботи ви бачили, ми будемо в принципі працювати фактично півтора дні і матимемо дуже концентровані майстер-класи двох репортерів, які зараз працюють в Україні, в Росії, це Дмитро Фіонів і Світлана Рейтер. І сьогодні до обіду ми вирішили для вас зробити трошки інший формат роботи. Ви будете мати дві презентації від нашого ментора і від нашої учасниці, для того, аби ви подивилися, в який спосіб можна аналізувати роботу репортера, та, що в ній є важливо та, і що в ній є цікавого. Тому, мені здається, цей формат для вас буде комфортний, ви не перевтомитеся, я сподіваюся, вам буде дуже і дуже цікаво, тому що група маленька, ви можете бути активними, ви можете задавати запитання, ментори всі є на місці, з ними можна і треба спілкуватися в перервах, і тоді, коли у вас є питання. Тому я зичу всім доброї роботи, і я сподіваюся, що ви бачили усі дедлайн 16 травня о 23.59. Ментори чекають від вас ваші геніальні соціальні репортажі. Чому 23.59? Для тих, хто вперше, та 0000, попелюшка перетворюється, ви знаєте, у що, та? Там карета і так далі, і так далі. Це дедлайн, який не обговорюється, так, Маргарита? Саме так. Добре, друзі, доброї роботи. І ми починаємо з першої презентації. Вона має свій важливий підтекст. Та? Ми маємо Марішку Поплавскайте, яка є випускницею школи журналістики УКУ, і яка цього разу вперше працює ментором. Ще недавно вона була сама такою студенткою. І, власне, досвід Марічки нам видається важливим і цікавим для того, аби ви спробували через неї зрозуміти, яких помилок репортера не треба робити. Тому, власне, її презентація так і називатиметься. Це буде презентація про типові репортерські помилки, аби ви їх не повторювали. Марічка, вправді. Я не знаю, чому Ігор Олексійович каже, що це перша школа соціального репортажу, тому що мені здається, та школа репортажу, яка була найпершою в школі журналістики, вона теж була соціальною, коли ми їздили десь. Але суть не в тому. Суть в тому, що я вам хочу розказати, як правильно сказав Ігор Олексійович, про те, яких помилок не варто допускати. Я коли думала над темою, що саме вам розповісти, власне вирішила зупинитися на такому аспекті, тому що сама ще зовсім недавно себе називала початківцем і пам'ятаючи свої помилки, а тепер ще як редактор онлайн-журналів The Ukrainians працюю з текстами інших і так само здебільшого ці тексти студентські. І я теж бачу помилки, які є, і яких можна уникнути, якщо пам'ятати про них. От. І, власне, кожен добрий виступ має вмістити трохи жартів, але з гумором у мене просто погано, тому я вирішила назвати таких веселих зайчиків і компенсувати це. Щоб знати, де право та ліво, але я не можу. І, власне,
перша така помилка, починаємо спочатку, це починати текст вокзалу. Я так не знаю, не робила предметного дослідження, але мені здається, що там 60% текстів в українських виданнях, як початківців, так і не початківців, починаються з моменту приїзду на локацію. Я прийшов, вийшов там з поїзда, і я побачив тетер і тетер. Не знаю, як ви, але я здебільшого такі тексти далі не читаю. Ну, по-перше, я розумію, що автор не продумував структуру свого тексту і ну, не зачепив мене, тобто мені просто не цікаво. І крім того, якщо вже знаєш про те, що він не продумував структуру, то я розумію, що навіть якщо там є щось цікаве, мені доведеться перечитати дуже багато букв, перш ніж я дійду до цього цікавого. І, власне, я не знаю, чи вам добре буде прочитати, але я тут вибрала три невеличкі початки з різних текстів, які, на мій погляд, є вдалими. Тому ну, давайте ми прочитаємо, а тоді обговоримо, чому так. Ну, голос читати. Я не бачу звідси. Так, добре. На околиці, а так вам буду чути, якщо я буду боком? Так. На околице Дебальцево есть крест. Так называется большой перекресток со всех сторон защищенный блокпостами. Здесь, среди полуразрушенных малых архитектурных форм, возле разбомбленной заправки, находится потайная дверь. Внешне она ничем не отличается от нескольких таких же. Но хлопцы из 8-го батальона и 128-й горно-пехотной бригады угадывают ее безошибочно. Если болит зуб, если душит кашель, если просто смертельно устал, тебе сюда. В нашому саванному случаї діло обстоїть так – переночувати негде. Це, до речі, шматочок з тексту Дмитрія Фіоненка, який буде пізніше. І ще два невеличкі уривки. Дві жінки і троє мужчин стоять недалеко від прохідної дошки на воєнводі. В вузькій тіні часовинки, сооружені із бетону. Листають фото на айфон, вибирають підходящі на пам'яті. Один із мужчин, явно чужий в компанії, сідлой, високий, з виправкою, відходить в сторону, дзвонить по одному другу. Кивают, да, приехали забирать погибшего, да, у Донецкого аэропорта. Это уривок из тексту Ильяна Костюченко, «Знову назад». И останній – це шматочек тексту Лесі Вольжи, яка була недавно в Буху. Це тепер мій блокпост, говорить Петро. Він вартує на церковому подвір'ї, поки в церкві села Грибовиця йде служба. Грибовиця чи Грибовиця – це 100 кілометрів від Львова, 100 кілометрів від Луцька, 5 кілометрів від Нововолинська, 5 кілометрів до Польщі. На мобільний час від часу приходять смс «Вітаємо з поверненням в Україну». Церква Покрова Богородиці маленька, дерев'яна, пам'ятка архітектури. Сьогодні тут зібралося, хай не все село, але досить багато людей, щоб разом увійти в церкву. Власне, як мені видається, ці початки є вдалими, тому що вони одразу вводять вас суть історії, і вони одразу ну, дали початок, це зразу якась дія, це або дія, або якась смачна цитата, або образ. Тобто далі ви можете розкрутити історію і розповісти весь бекграунд, але починати треба з найцікавішого. І це стосується як початку власне всього тексту, так і початку кожної глави. Тобто кожна глава в тексті, вона по суті могла б бути окремою якоюсь історією, і вона так само має зачепити. Таким чином, ну, протягом всього тексту ви будете мати такі гачечки, які будуть далі і далі змушувати читача читати ваш текст. От. І так само, якщо говорити про те, чому не варто починати там з того, що ви бачите, тому що нікому не цікаво, як ви добирались до реабілітаційного центру там, чи дитячого притулку, ну теми, які у нас були та, на школі соціального репортажу, але людям цікаво, яку саме історію ви там знайшли. Тобто, от, що цікаво знайшли, з того і починайте. Так. Єдине виключення, яке може бути, це якщо ваша історія безпосередньо пов'язана там, або щось таке дійсно трапилося там в дорозі, про що варто сказати, і що стосується теми вашого майбутнього тексту. Наприклад, от зараз на The Ukrainians вже вийшов перший текст і буде ще три, такий цикл репортажів Юлії Сосновської про міста, найбільше залізничні вузли. І відповідно в неї стоїть задача розповісти про ті міста, яких там тисячі людей щодня проїжджають через вокзал,
але не виходять далі цього вокзалу, не знають, що там. Тому тут теоретично ну, виправдано почати, умовно скажімо, з вокзалу. Ну, якщо вже говорити про початок тексту, то ще варто сказати про заголовок, підзаголовок літ. Тобто це такі три моменти, які так само є на початку і видно мають зачепити. І відповідно мають бути, по-перше, цікавими, а по-друге, інформативними. Підзаголовок, він часто ну, він має пояснити заголовок. Бо заголовок у репортажі може бути якимось умовно образним, але підзаголовок він для того і є, аби пояснити, чому саме ми пишемо про це. Часто я так бачу, що журналісти або нехтують цим, або сподіваються, що редактор за них допише під заголовок. Але не варто цього робити. Чому ще? Тому що часто під заголовок, якщо ви можете одним реченням сформулювати, про що власне ваш текст і чому ви про це пишете, то це допоможе вам структурно писати далі текст правильно. Тобто це буде краще, а ви будете мати перед собою конкретну таку тему, ну, конкретну тему і чітко сформульовану. Тому я би навіть радила, звісно, там підзаголовок може змінюватися і найчастіше так і буде, але вже перед тим, як, можливо, навіть перед тим, як їхати на локацію, накидати собі там кілька варіантів можливих підзаголовків. Тобто, фактично, це сказати одне речення, про що ваш текст і чому ви про або чому ви про це пишете. Ще кілька слів про лід. Він так само має бути інформативним. От, до речі, в цьому тексті Лесінгенджі не було ні підзаголовку, ні ліду. А зразу було, це був заголовок «Обробовці не хочуть Москви» і все. І зразу починається цей текст. Оскільки я вже бачила там якісь перепости в Фейсбуці і мене зацікавив цей текст, і я зайшла його читати, але якби я сама десь його побачила, я не знаю, чи би я взялася далі читати, тому що я не розумію там з перших кроків про що він. Хоча тема – це текст про те, як від, ну, там, в селах відмовляється від московського патріархату, переходять в київський свідомо. Вона мені є цікавою, я сама хотіла писати про це. І тому якби там був якийсь короткий підзаголовок, який би пояснював про це, то ну, це би, мені здається, привернуло більше увагу читачів. От. І так, це я вам вже сказала, тому можемо написати. Друга така типова проблема – це дозволяти герою вести хід розмови за вас. Вона може виникнути, ця помилка, якщо ви, власне, не визначили дуже чітку тему. Тобто є якась локація, але ми розраховуємо, що ми приїдемо, і, ну, а щось там знайдемо і про щось не вижимо. Відповідно, коли ви говорите з героєм, ви не дуже знаєте, про що його питати. А думаєте, ну, от що він мені розкаже, я там те й не вижу. У мене була така прикра історія, ну не дуже прикла, на щастя, коли я їздила в Івано-Франківськ писати репортаж про Івано-Франківськ, ніби очима Тараса Прохаська. І я придумала собі таку тему, приїхала і дуже розраховувала на те, що Тарас Прохасько мені все розкаже. Ну і власне через те, що він людина глибока і думаюча, він витяг мій текст. Але вже пізніше я розуміла, що якби я мала якісь чітко визначені питання, якусь структуру, типу, про що саме я його розпитувала, тому що я хочу почути від нього, то текст міг би бути набагато сильнішим. От. І ще, я не знаю, чи це дуже до цієї помилки, але логічно продовжити, що якщо ви хочете добре витягти якнайбільше з героя, то варто наперед продумувати такий питальник з досить багато питань в ньому має бути. Тобто я, коли там йду на якусь зустріч, вже тепер накидую собі там умовно якнайбільше питань, пам'ятаючи і тримаючи в голові основну тему, тобто по землі можна ж про все на світі говорити, а що про що саме ми хочемо говорити. І тим не менш не забуваючи про якісь відсторонені питання, як то там
не знаю, найяскравіший дитячий спогад, або ну щось таке, що змушує людину там зупинитися, подумати, пригадати і вже розповісти вам щось там з глибини. От, і я думала, що можливо, можемо спробувати, не знаю, чи так вийде. Хтось з вас скаже там тему, з якої їде на локацію, і ми так умовного героя візьмемо і спробуємо накидати такий питальник, про що вони цією людиною говорить. Я бажаю. Прошу. Мікрофон відправить. У мене тема є у Запоріжжя, молоді дитячих переселенців з Донбасу. Тобто, ну, це за німецький грант будували це місто, і там от люди живуть так, грубо кажучи, ізольовано. Вони працюють в самому Запоріжжі, але живуть в тому місті, і та, якби, там така штучна реальність, грубо кажучи, та створена. Mm-hmm. Герої, там якісь переселенці, грубо кажучи, так, сім'я якась, та, яка приїхала з дітьми. А коли ти говориш про штучну реальність, що ти маєш на увазі? Я маю на увазі, що вони якби живуть там ізольовано, грубо кажучи, так? Між собою в тому місті, і воно є збудоване. Ну, всі будинки однакові, тобто ті квартири такі, як по блоках збудовані, кожного є свій сектор. Ну, таке ось щось, як шоу Трумана, я не знаю, в такому плані. Якісь от, якщо так коректно казати гетто, як грубо кажучи, не знаю, чи наскільки це секретно, але ну, нам здається, дещо відображає. Я може допоможу, бо став типу мені моментор є. Ми говоримо про те, що облаштування для переселенців такого мудрого містечка – це є імітація повноцінного та, життя. Тобто от тебе вирвали, не переселили, тебе вирвали і пересадили. Не завжди кущ, який ти вириваєш і пересаджуєш, він не завжди приймається. От, і мова йде про те, наскільки це містечко, воно є штучним, воно імітує справжнє життя. В ньому ж там будуть якісь речі, ну, назовто, тобто, діти зі школи будуть приходити, вони там їсти будуть варити, ви знаєте, там, пиво пити там, і так далі. От наскільки це буде імітацією, чи вони здатні будуть от, перенестися і тут організувати якийсь свій побут, своє життя і так далі. От в тому, так якби, штучність ми обговорювали. Так, я зрозуміла. Писати, ну, але так будемо. Ну, і тоді умовно ми беремо, що у нас є умовний переселенець, з яким ми будемо спілкуватися. І найперше це якісь питання такі чисто людські, щоб ну, ніби розговорити людину, це там спитати її історію, там, розкажіть свою історію, та, і він тобі розкаже вже. Так само це важливо, до речі, питати таке перше якесь загальне питання, тому що якщо ви спілкуєтесь з незнайомою людиною, ви не знаєте її історії, і можливо є якісь моменти в її житті, які є важливими для тексту, але про які ви не спитаєте просто тому, що ви цього не знаєте. І тому ну, так в мене виходить, що я найперше там от зараз пишу цикл текстів про військові, про психологічну реабілітацію, і завжди там перше питання це. Ну, грубо кажучи, розкажіть свою історію, де там служили, де були і що, що з вами відбувалося. А далі, вже маючи такий контекст, вже накручується питання. От, щодо такого питальнику, сама собі придумала завдання, а тепер думаю, як до цього викрутитись. Я думаю, що це не з перших питань, але варто питати про те, що говорив пан Ігор. Що сама людина думає з цього приводу штучності? Тобто, ну, взагалі, про будь-яку тему, яку ви пишете, якщо у вас є якась проблема, а вона мусить бути, бо інакше не вийде репортажу, то варто питати в людини, що вона сама з цього приводу думає. Тому що вона може вам розказати свою історію, і це буде просто ну, ніби перерахування якихось фактів, які в неї є там в голові. А якщо ви запитуєте щось таке, а що ви думаєте з приводу цієї проблеми, це вже змушує людину задуматись, і можуть бути ну, якісь ну, для вашого тексту набагато цікавіші моменти. Ну, а так, по питаннях, то варто питати там дуже багато всього. Там, наприклад, як її там стосунки складалися там, не знаю, з місцевими, якщо там є, бо це ж модерне містечко все одно десь там болять, як там до них ставилися,
як вони там перші дні, чи їм було важко, чи вони там щось пригадували, чи. Ну, зазвичай складання такого питання займає якийсь час. Але я веду до того, що це мають бути якомога більше питань, можливо, якихось відсторонених, там якихось дуже побутових. Так. Може, щось на кшталт життя з сусідами? Тобто, може, ці люди, вони жили раніше в багатоквартирних домах, будинках, тобто не знали своїх сусідів, а може зараз не знали. І взагалі, мені здається, тема переселенців просто вже там минуло 2 роки, і якось воно, ніби переселилися та й переселилися. Бо ми всі там живемо так, як жили, і ніби здебільшого все окей. Але якщо поставити себе на місце людини, то ти розумієш, що було життя, було там, якесь дуже такі, для нас це здається дрібниці, там, не знаю, якийсь там магазинчик по сусідству, в який ти там звик ходити зранку і купити собі там хліба. І це була якась там традиція, і це було, давало тобі відчуття дому. А тепер цього немає. Тобто, говорячи з людьми, треба думати про те, як би ти себе відчував в такому випадку, і питати про такі якісь, можливо, дрібні речі, але які би розкривали ніби суть проблеми. Я думаю, що можемо. Чекайте, вернуся сюди. Буває таке, якщо говорити ще про там розмову з героєм і що він може кудись завести, не завжди це є погано. Тому що є такі люди, які люблять дуже багато поговорити. І оскільки репортаж це такий ґрунтовний жанр, і ви фактично не спішите нікуди, ви будете мати там 3 дні локації. Не варто, я там щось цікаве почув, і все, мені досить. Якщо людина говорить багато і ви маєте часу, то, можливо, варто її вислухати максимально. Тому що може бути таке, що ви там проговорите там годину-дві, і десь лише в кінці щось таке в розмові визирне, яке є найважливішим і найцікавішим, якби ви зразу закінчили розмову, то ви би до цього не дійшли. Але знову ж таки треба пам'ятати десь там собі на підсвідомості, щоб у вас завжди червоною ниткою було, про що ми пишемо, щоб потім можна було все це зібрати. Наступне це знову ж таки до теми, сподіватися, що вона сама себе доформулює у процесі. І таке насправді буває і дуже часто трапляється. Наприклад, коли минулого року ми їздили якраз в форматі школи репортажу на кордон з Росією і Білорусією, в село Сенківка, то ми їхали туди, сподіваючись написати текст про ніби таку, не знаю, вандальну різницю між українцями, росіянами і білорусами. І це мав бути, я думаю, такий трохи політичний текст з огляду на війну і ці всі події, як їм там живеться поряд. Але вийшло так, що нас не пустили ні в Росію, ні в Білорусію, і в нас було тільки наше село Сінківка і все. Тобто фактично тему, яку ми собі намалювали, вона злетіла. І потім власне сама себе тему сформулювала, тому що поки ФСБшники допитували 2 моїх колег на російському кордоні, я тинялася селом на 7-му місяці вагітності, і оскільки там місцеві не дуже були приязні до всіх, а мене побачили позаду і кажуть, що ж ти дитину будеш тут сидіти, і пішли до нас. А люди виявилися непростими, а місцевими самогонщиками. Ми з ними, вони там саджали картоплю, сиділи, різали, в них там корова відв'язувалась. І оскільки вони, я не знаю, чи це так етично було робити, але оскільки вони мені ніби пустили мене до себе, увійшовши в моє положення. І ми собі сиділи і просто говорили по-людськи, і досить довго, бо там допитували тих довго. То вони відкрилися і ніби всю свою суть мені показали. Там і сварилися на маму, і всі, коротше, житейські історії, свідком цього всього я стала так випадково.
І фактично, вже будучи там, я зрозуміла, що текст має бути таким правдиво соціальним, про ніби безперспективне життя в селі і ці всі реалії. І вже тоді, маючи цю історію, ми почали збирати всі інші, і так у тексті з'явилося там якийсь дід-мудрець місцевий, бібліотекарка, хтось там у нас ще був, священник, алкоголічка там теж до нас присідала поговорити. Тому таке буває з темою досить часто, що вона змінюється в процесі. Але тим не менше, варто в голові тримати якісь гіпотези, нехай не одну, а кілька, це найкраще. Знову ж таки, щоб потім, коли ви почнете писати вже текст, ви щоб шматки ті тексти, які ви вже назбирали, і у вас там були відкладися, щоб їх можна було всі скласти до купи. Ну, от скажімо, там наша тема, так. Діана Колодяжна їде в Слов'янськ писати про місцевий притулок для дітей сиріт. І ця тема, вона сама по собі є широкою, тому що про неї можна, от є притулок і є, а що про нього писати можна? Так розкрутити чи так. Наприклад, там можна писати про притулок в контексті реформування системи інтернатної освіти. Тобто там взяти його за приклад і цю тему розкручувати, будучи там на локації. Або там просто користуючись тим, що маєш дітей, до яких маєш доступ, писати там, як війна має дитячі долі, тому що війна зовсім боля. Можна писати про те, як раптом війна, яка, очевидно, є не злом, та, змінила цей заклад у позитив. Тобто, якщо раніше це був притулок, який для дітей там був страшним сном, то тепер там змінилася структура, змінилися там волонтери, все відновили і матеріальну базу, і якось по-іншому почали працювати там співробітники цього притулку. Ну і фактично тепер поряд з дитиною з'явилося таке місце, яке є там собі акумулює атмосферу затишку, там тепла родинного, і допомагає дітям пережити те, що все вони бачили на війні. От і власне, я так розумію, що ми на цьому третьому пункті поки орієнтуємося, але знаючи, що є ще якісь інші варіанти розвитку теми, ми теж про це пам'ятаємо. Ну але все ж треба сформулювати наперед, що саме ви будете шукати. Далі. Можна питання? Так, можна. Стосовно тої розмови з героєм, а наскільки, критично чи правильно навіть героїв, не ставити їх до відома, що ти журналіст і пишеш репортаж. Просто поговорити з ними, а потім зробити з них по суті свого героя. Що це, ти випадково просто зустрів його на вулиці, скажімо, а він виявився наскільки яскрав, що? А ти ставиш його в центр репортажу? Я зрозуміла питання. З цими самоходчиками була така історія, що вони знали, що я журналіст. Тому що там була цілий шухер на все село, що приїхали журналісти. Просто була історія, що перед тим туди приїжджала журналістка інша. І вона написала дуже хороший текст про них. Але вони там всі поряд з Білорусі, вони говорять так з білоруським таким акцентом. Ну і вона так само писала те, що бачили, вони страшно образилися. Вона зразу, як ми туди їхали, нам казали, ви приїжджаєте, але сільський голова казав, я не знаю, чи з вами будуть говорити, бо ми всі ображені. І тому вони не хотіли йти на контакт. Але коли я вже у них була, вони ж знали, що я журналіст, і я їх не обманювала. Бо це, не знаю, може то так не дуже гарно, але це їх проблема, що вони мені це все розказували, бо вони знали, з ким вони говорять, і що все, що вони розказують, може з'явитися там теоретично. Там була історія інакша, коли я сиділа просто на лавці, чекала і підійшла до мене місцева алкоголічка Маша. І я до неї з питаннями не приставала. Вона просто підсіла і почала мені розказувати за своє життя. Причому дуже яскраво, це шикарний герой. Вона там дуже яскраві історії і все, і що вона там хату топить дровами, бо сестра її там обманула. Тобто вона вивалила мене всі проблеми зі свого життя, але вона ж мене, я її не питала. Вона просто, добрий день, і починає мені розказувати. Якби, я думаю, я їй сказала, що, вибачте, я журналіст, зараз я дістану диктофон, давайте ви мені це розкажете, то, очевидно, що розмова би не вийшла. Ну, але
Ну, людина розказує, а я слухаю, і не пам'ятаю. Тобто він цілком не розвивається? Нормально? Ну, я не що таке запитання по... Ну, так інші часто більше, не знаю, записувати на диктофон, як це все розшифровувати, чи спам'ятися? Ну, не знаю, я з свого досвіду, я на диктофон ні на чомусь не впливаюся, як тільки писати, я не спам'ятився, як це все впливається. Що все-таки краще писати на диктофон? Ну, це все дуже індивідуально. Я, наприклад, завжди пишу все на диктофон, коли я там тиждень жила в оселі тут під Львовом, в спільноті колишніх бездомних, то я там писала весь час все на диктофон, і потім мала купу файлів, і це була просто катастрофа, як це все переслуховувати. Але я просто не розраховую на свою пам'ять. Тобто я можу щось десь там і пригадаю, але якусь смачну цитату, якщо людина якось так сказала, це дуже красиво, ну, так, як я не скажу, бо я не ця людина, то мені краще, щоб я це переслухала і цю фразу там дослівно записала. Ну, але це вже як помогу. Тут треба мати на увазі, що нещодавно британські вчені дослідили нашу пам'ять і виявили, може хтось бачив це посилання, що в нас дуже багато фальшивих спогадів. Так що твоя пам'ять може тобі підкласти таку свиню в вигляді якоїсь фальшивої деталі репортажу, що ліпше записувати. І ще з приводу диктофону, це так само, не знаю, чи наскільки це етично, але я не завжди показую людині, що я пишу на диктофон. Тобто людина знає, що вона спілкується з журналістами, відповідно очікує, що все сказано може з'явитися, але я тримаю десь його в кишені. Типу, я там вже підходжу до людини, його включила і пишу. Тому що, на відміну від, там, не знаю, якогось інтерв'ю офіційного, репортаж, це щось таке дуже живе, і ви маєте зобразити це як найбільш живіше. І відповідно, якщо людина, тим більше проста, яка не звикла там до уваги, якщо до неї підходиш з диктофоном, вона зразу стушується і зразу думає, ой, а може я щось не те скажу, а може, ой, та не пишіть, та я не хочу. І ще думають люди, що якщо це диктофон, то їх по телевізору покажуть. Ну, тому не знаю, я найчастіше роблю так, і тому що так людина більш довірливо, ну, легше їй говорити. І, а для репортажу це важливо, щоб людина вийшла справжньою живою, а не такою, щоб вона буде думати, ой, там вона записує, треба щось таке сказати про себе. Ще одне питання зразу. Спілкуєшся з людиною, в мене дуже багато всякої справи, ну, історія така просто шикарна, а потім дізнаєшся, що вона один з тих фактів набрехала, що цього не було. І ну, під сумнів постає якби вся та її історія. І що тоді робити? Як ну, давати її репортаж, чи її не давати, бо тут непонятно, чи правда, чи неправда. Як взагалі перевіряти? Я думаю, що це перше залежить від ситуації. По-друге, ви як автор можете, якщо ви знаєте, що це неправда, ви можете на цьому наголосити десь там на полях. Ну ніби що от є цитата, людина говорить, а потім просто як факт. Ну там, як ви дізналися, що це неправда, ви там даєте це. А от там я знайшов там таку історію. І вже читач тоді сам зробить висновок, чи довіряти людині, чи не довіряти. У мене ну, буквально недавно була така історія, власне, коли я писала один з текстів про реабілітацію військових і спілкувалася там з хлопцем, який дуже яскраво мені розказував. Я прямо не могла натішитися, який він молодець, бо він ну там як військові буває там. То я не знаю, то що я там воював. А це мені розказував такі історії, що він тепер йде, боїться літа, тому що літом горобці літають, і вони так різко падають на землю в пилюку, що він думає, що це не НАТО, і зразу ховається. Ну, тут такими образами яскраво говорив. Ну, і я визнаю свою помилку, що я так собі все гарно розписала і відправила в редакцію. А редактор, це Галя, це теж супер життя, каже, слухай, щось я не вірю, бо він ще й такий трохи мутний, він не дуже казав, де саме він служив. І якось так, ти його не знаєш, чи про це варто писати. Вона каже, хто він, снайпер? Та який снайпер буде лякатися від горобців? Бо типу, снайпер мусить бути витриманим і це. І ми почали перевіряти через інших військових, через волонтерів. І виявилося, що він там десь, може, і служив, але не дуже, щоб служив. І що, ну, все інше, що він розказував, ми ставимо під сумнів, тому цей текст просто не пішов.
Я як автор спілкувалася з ним, казала, що от є така штука, і що ми там зверталися в повільні в СБУ, служив, ми зверталися в відділ кадрів СБУшний, і нам сказали, що та людина в них не ніколи не числилася. Я напряму питаю, як таке може бути. А він якось так, ну да, я таки думав, що так буде, то в нас якісь там мутки, десь там мене не зачислили. Ну, тобто я не знаю, може це і насправді, в нашій країні може бути все що завгодно, і може він служив, а його просто не внесли. Але оскільки я самі ті, ну, саме те, що він говорив, ставлю під сумнів, а підтвердження цьому не знайшла, то цей текст не вийшов. Добре, то ми йдемо далі. Це моя улюблена. Модувати текст за принципом, що бачите, бо що. Це дуже часто. Ніби все, що ми побачили, а ще краще ті послідовності, які ми побачили, ми все розписуємо. Це знову повертаючись до того, що я говорила на початку, що треба мати якусь структуру і робити так, щоб читачу було цікаво, відповідно, якісь деталі, які не є цікавими, як ви там куди йшли, або що треба відкидати. І це, про це особливо треба пам'ятати, тому що репортаж – це великий жанр, а великі тексти досить складно, як ми знаємо, читаються. І відповідно, якщо вам одразу буде не цікаво, то як там ви геніально далі розпишете, це не буде важливо. Треба пам'ятати, знаєте, от як фільми зазвичай будуються. Нам ж ніколи там, ну, буває таке, але здебільшого на початку фільму не розказує там, хто цей герой, звідки він, як складалося його життя до цього моменту. Фільм починається з цьогось там, не знаю, герой там тікає в когось або щось таке. Тобто з якогось такого вже події, яка вас зачіпає, захоплює, а далі вже там по тексту ви можете додати цей якийсь бекграунд, розповісти, звідки ця людина і що з нею було до цього. Але про це треба думати про структуру. І тому, власне, варто уявляти себе таким режисером, який би складав текст в такий пазл, тобто у вас є якісь історії, є герої, є сюжети, і ви думаєте, як вам найкраще їх скласти, щоб це було цікаво, щоб був в репортажі сюжет. Тобто, щоб це не просто була якась розповідь, а щоб це був сюжет там, з кульмінацією і всіми тими атрибутами. Якщо говорити про структуру, то ну, там, найперше це хронологічна або, можна сказати, антихронологічна, якщо ви, наприклад, починаєте там навпаки з кінця якоїсь історії, починаєте з кінця і далі розказуєте, як же до цього дійшло. Може будуватися текст на історіях окремих героїв, і це, можливо, буде доречним у багатьох із вас. Власне, якщо ми пишемо там про реабілітаційні центри, наприклад, там для людей із залежністю. Де ви можете будувати текст на історіях окремих людей, які там є. І тоді кожна така глава, вона буде сама по собі завершеною історією, але коли ви їх зберете всі докупи, то вони ніби розкажуть вам про різні аспекти цієї проблеми, тобто через кожного з героїв ви розказуєте про щось одне, це нанизуючи на історію цієї людини. Може бути ще така, я правда не дуже таким сама користувалася, але знаю, що це якось називається розвиток доказів. Тобто ви берете якусь одну тезу і потім її в тексті розкручуєте. І, ну, звичайно, цікаво, якщо починається текст з якогось твердження, яке для читачів є зрозумілим, і вони так думають, з ним погоджуються, а потім в тексті ви збираєте якісь там історії, які нівелюють це твердження повністю. Ну, наприклад, це так, що спадає на думку, всі там вважають, що виграти в лотерею це там дуже класно і чудово, але десь я зустрічала подібний текст з історіями людей, які вигравали великі суми, і найчастіше вони там стають нещасними, тому що там їм починають погрожувати, або, ну, коротше, накоплюється якийсь життєвий досвід, який врешті їх приводить до розчарування. Ще може бути така штука щодо структури тексту, це як додатковий сюжет. Коли я писала текст про аутистів, в мене з'явився додатковий сюжет такими вставками перед кожною главою. Я прочитала книжку, яку написав 12-річний аутист, при тому, що він сам писати не може, він там якось картинками батькам пояснював, вони за ним записували.
І він розповідає там про те, як він сприймає цей світ. Ну, це було дуже цікаво, тому що коли ти пишеш про цю тему, спілкуєшся з дітьми, з батьками, то завжди і батьків найперше це цікавить, і людей, там, чи дитя так само, що ж там в голові у цієї дитини. І оскільки була дуже такий текст, де там, у нас один з дітей намагався це донести до оточуючого світу, то я взяла маленькі уривки з його книжки. Вони в мене були перед початком кожної глави, які теж ніби розповідали про якийсь аспект. І далі я вже своїми героями, яких я знайшла, з якими спілкувалася, це підтверджувала там або спростовувала. І це так само було, ну, я думаю, цікаво спостерігати за цим ніби по другим сюжетам. Це може бути не лише як якісь додаткові ставки, а, наприклад, назви до глав. Ну, тобто кожна глава має там свій заголовок. Вони можуть бути якісь там, ну, без прив'язки одне до одного, а можуть бути ці підзаголовки ніби самостійної якоїсь історії. Там з прикладів, знову ж таки, текст про військових, і кожна глава, він там розповідав про якісь свої переживання, але я взяла найголовнішу емоцію з цієї, ну, з цього моменту, там, з цієї історії. І тому в мене була побудована кожна глава, називалася там якоюсь емоцією. Це теж, ну, ніби така додаткова ниточка для вашого тексту. Є питання з цього приводу? У мене є філософське питання. Так. Так? Тобто, ну, я знаю, може, на нього буде філософська відповідь. Скажімо так, якщо у тебе є вибір взяти типового героя, та, от, типову мешканку там, притулку чи чогось такого, і через неї показати, як живе типова мешканка притулку, чи взяти нетипового героя з дуже цікавою історією, але при цьому ти усвідомлюєш, що, що ця людина не така, як всі навколишні. Та? Як, який вибір би зробила ти, який вибір робити правильніше? Я думаю, що варто брати обох. Суп не виключає борщ. Ні, ну тому що все одно, якщо герої ж не один має бути в тексті, їх має бути декілька. І якщо ми пишемо, там є якийсь типовий герой, ми через нього показуємо, як там більшість людей, там, не знаю, в центрі, знову ж таки, реабілітаційному живе, то це нам важливо для тексту, тому що ми показуємо, як воно є. Але є, якщо є якесь виключення, то це теж цікаво, бо ну, так життя побудоване, всюди є якісь виключення. І якщо тим більше цей герой, він ще й яскравіший, то чому ні? Відповідає? Дякую. І йдемо далі. Це вже кажучи про те, як писати текст. Тому що одна справа зібрати інформацію, там розшукати дно і сюжети історії, і далі треба щось з цим робити і треба писати. І знову ж таки, оскільки текст довгий, то варто писати добре. Варто писати легко, щоб це читалося, щоб це було читабельно, і людина там дочитала до кінця. Оскільки репортаж – це доволі дорослий жанр, то так буває часто, що до нього, і ще враховуючи, що він в Україні не надто є там розвиненим, так, щоб зразу людина визначила, що я хочу писати це, то часто приходять в репортаж після новин. І, відповідно, людина вже працюючи там кілька років на новинній стрічці, вона має якийсь запас таких штампованих фразочек, там, типу, він сказав, заявив, там, оприлюднив і таке інше. Для новин це дуже круто, тому що ви можете швиденько, як там насіння, полузити, написати якусь новинку. Для репортажа це категорично ні. Тому що репортаж має бути... Тобто ваша задача не просто передати якусь інформацію, а написати це цікаво і красиво. І так, щоб це було, ніби людина занурилися в те середовище. І, відповідно, має бути якась сюжетність, ну, як книжка. Тобто це не має бути новина. І якщо говорити про канцеляризми, в російській мові це називається канцелярід. Я дуже вам пораджу, є така прекрасна книжка перекладачки Нори Дераль «Слово живої і мертве».
Вона, правда, російською, але ну, дуже багато тих ну, ніби мовленнєвих якихось конструкцій, вони є і в українській мові так само. Ну, це буде в будь-якому випадку корисно. Це перекладачка, вона дуже багато перекладала і, зрештою, написала книжку про те, як робити це добре. І найстрашніший ворог будь-якого тексту, який він називає, це канцелярит. Термін, здається, підтримав Корнієм Чуковським, який написав більше дитячі. І я думаю, що це з її книжки. Я вибрала декілька прикладів, я переклала їх українською, сподіваюся, коректно. Тобто, можна все писати людською мовою, просто про це треба пам'ятати. Ну, наприклад, ніякого жалю до неї він не відчував. Можна сказати простіше, йому анітроку не було ні шкоди. Навіть до власної дочки він відчував недовіру. Чому б не сказати, навіть власній дочці він не довіряв. Вислухайте мою пропозицію, ось послухайте, що я пропоную або там, що я скажу. Тобто це ну, така розмовна розмова має в тексті. Пригадування було небажане. Пригадувати не хотілося. Ми утрималися від заяви, ми не повідомляли. Це про собаку останні цитати, хоча був вираз такої беззахисної довірливості. Дивився так безпорадно, так довірливо. Ну, ви відчуваєте різницю між цими конструкціями? Mm-hmm. Про це варто пам'ятати, я насправді сама досить часто там. Питання, ну, закінчую. Я хотіла сказати просто, що в мене так само буває часто таке, і треба доводиться перечитувати. Я навіть там далі буду ще цитати з мого тексту, який я хотіла показати. Він вже був опублікований, я його вставила сюди, а потім перечитала і думаю, блін, а звідки в мене взялося це слово? Його тут не мало бути. Тому ну, про це варто пам'ятати завжди. Ну, от ще канцелярит, він увійшов в мову людей так само. І буває, що ти розумієш, що не треба два дієслова брати, можна одне дієслово, як Новракаль пише. Але людина, вона каже, вислухайте мою пропозицію, і вона каже, відбулося, та, бо було зроблено. І ти думаєш, Боже, і ти хочеш це переписати. Ти переписуєш чи лишаєш було зроблено, проведено роботу? Це залежить, знову ж таки, від ситуації, якщо це людина, ну, тобто, якщо ти хочеш зобразити цю людину і відзначити, що вона там говорить, то ти лишаєш це. Ну, зараз мені складно придумати якусь ситуацію, але ну, буває таке, що там, ну, не знаю, якщо це якась там в селі, там, не знаю, сільська голова, яка там звикла говорити отак, бо вона там, не знаю, їздить. Не знаю, чи вони всі там якийсь районний центр там на зборах десь виступає, то це можна лишити, але якось я би своїм якимось авторським коментарем можливо підкреслила це. Там, не знаю, там ми утрималися від заяви, сказала вона там якось це сформулювати, ну підкреслити, що от вона говорить так, тому що можливо навіть. Просто далі дати якийсь факт, який би сам пояснив це, що вона там кожен там, не знаю, місяць їздить там, на якісь партійні збори і от звідти набралися того. Ну, тобто, якось так. Дуже погано чую, що ти, як ти щось питаєш. Потім люди будуть дивитися відео і думають, що він там спитав? Може, то ще на відео сидить. До того питання, от наскільки якось коректно з точки зору якоїсь достовірності слова героя трошки перекручувати, так скажемо так, на увазі, якщо він скаже якусь фразу, але її можна знову ж таки сказати яскравіше, якусь там додати якісь там розділити те речі на два, щоб воно якусь там паузу таку дати, отаку там, не знаю. Тут на якесь слово там на більш емоційне. Так, я зрозуміла питання, і це буде далі. Я на нього відповім пізніше, тому що це заплановано в моїй презентації. Так, зараз я подивлюся, чи тут я вам все сказала. Ну, щодо ніби мови репортажу, ще важливо створювати ефект присутності, який є фактично там основою та, будь-якого репортажу, і тому не варто забувати про. Там запахи, звуки, якісь відчуття. Це є важливим, тому що читач має уявити себе на вашому місці і побачити все вашими очима, тому якісь такі дрібниці ви мусите описувати. Але тут важливий момент. Я це дуже в текстах не люблю, але досить часто воно в українських репортажах трапляється, коли автор пише там «Я відчув запах».
Ну, от нашого так писати, якщо можна написати «тут пахне». Ну, типу, автора в тексті має бути якнайменше. І якщо ви щось бачите, ви це описуєте, але не пишіть, що ви, ну, бувають, звісно, ну, тобто, знову ж таки, тут треба дивитись по ситуації. Але якщо це щось таке, що ви, окрім вас відчувають всі або бачать всі, то не варто писати, що бачите це ви, а варто писати просто, що це є. Це факт. Тут там щось так або не так. Далі. Забувати текст мертвими деталями. Мертві деталі – це такі деталі, які нічого не пояснюють і нічого не дають вашому тексту. Оскільки для репортажу деталі є там надважливим елементом, знову ж таки, щоб та читаючи міг відчути, побачити все, як воно є, то вони мають бути, але вони мають бути виправдані. Наприклад, я так бачу по текстах, з якими зараз працюю, що молоді репортери думають, ми мусимо описати все, що ми бачимо. Тому от прийшов там якийсь дядя Ваня, і зараз ми опишемо, у що він був вдягнений. У нього там біла сорочка, червоні штани, там ще щось. Це окей, але завтра він може бути вдягнутий в щось інше, і це нічого не змінить. Ну, типу, він яким був дядя Ваня, таким лишився. Тому варто описувати ті деталі, які щось там скажуть. Наприклад, якщо там людина, ваш герой в спортивних штанях. Ну, наприклад, в яких випадках ви б писали про це? Якщо він не ходить постійно. Або якщо це навпаки якийсь, скажімо, депутат, або ну, яке це незвичне для нього. Або це суперечить місцю, яке. Якщо він туфлі вдягнув. Там було теж. В мене тут в моїх нотатках написано кілька варіантів. Останній, якщо він вдягнений у спортивні штани і туфлі, це теж показало деталі. Власне, ми пишемо, описуємо лише тоді, коли можемо, ця деталь може щось розказати, і, власне, ті приклади, які ви набули, вони якраз і є тими ситуаціями, в яких ми про це пишемо. І ще є така важлива штука, що інколи варто описувати якусь деталь не зразу вималювати на читача, а підібрати їй зручне місце. Наприклад, був недавно там один текст, і був хлопець, у якого тут на руці було витатуйовано, ви мене зрозуміли, за ВДВ. Можна було одразу написати, що типу, от хлопець, і в нього є таке татуювання. Але ми завтра зробили інакше. Цей хлопець розказував дуже яскраво, як він не хотів служити. Що він ненавидів армію, що він там ходив, підмазував, як же ж йому не попасти туди, і придумував. І ми так зробили, що є цитата, в якій він говорить, що я ніколи не хотів служити, я завжди думав, як мені від того відмазатись. І далі говорить він, і авторським текстом помічає у нього на руці наколку за ВДВ. Тобто ця деталь стоїть в такому місці, що вже змушує читача подумати, а як же так? Ну, типу, він же ж тільки що говорив, що він не хотів, а вже, значить, він служив. І, ну, як так сталося? Тобто це така зачіпка, яка, ну, можливо, комусь змусить читати далі, скажімо так. Ніби з цим теж. Щодо деталі, які у нас є питання. От далі, бачу. Я приготувався з мікрофоном стрибнути. Добре, тоді переходимо до питання, яке в нас вже було, щодо правильної промови мови героїв. От, власне, чому таке питання постало? Тому що багато журналістів бояться це робити і думають, що оскільки репортаж – це таке відображення дійсності, тому ми мусимо писати, от як людина говорить, так ми все і вивалюємо в текст, бо це ж ніби відображає її суть і передає образ. Це, звісно, так. І коли ми працюємо з прямою мовою героїв, ми мусимо залишати всі ті речі, які є характерними для людини. Якщо вона там вставляє, не знаю, після кожної другої фрази там якесь словечко, ми його лишаємо, бо це перед, ну, це от людина така є. Якщо вона там, ну, не знаю, тобто якщо людина має якісь характерні риси свого мовлення, ми обов'язково це все лишаємо і мусимо максимально передати і пряму мову наближену до того, як людина говорить. Але
люди говорять дуже брудно. І я от так зараз думаю, що я навіть коли тут виступаю, то я говорю забагато зайвих слів. Просто кошмар, ти собі наявляєш. О, зараз дивись, ти сказав і От, що це таке? Тому треба на це зважати. Я дуже люблю книжки Світлани Алексієвич, і вони, якщо ви знаєте, всі зібрані з прямих мов безпосередньо, тобто в неї немає авторського тексту. І кожен раз, коли я читала, я думала, ну як то їй так вдається, що вони так всі красиво говорять, так структурно, так нічого зайвого. І думаю, ну невже вона знаходить таких героїв, що вони всі так класно говорять. І от вона, коли була в Києві, то вона говорила, що я дуже довго працюю над своїми книжками, тому що дуже маю таку пробітку роботу із розмовами. Тому що люди говорять дуже брудно, і варто для тексту підчищати і залишати лише так, як має бути, щоб воно легко і цікаво читалося. І тут є там кілька прикладів. Це перша частинка – це просто з розшифрування аудіозапису, і друге – там умовно, що від цього можна зробити. Той тренінг, що зараз, і проєкт, тобто людина мислить і щось там говорить. Вони відкрили мені, чому я взагалі поїхав на війну. Всі вважають мене сміливою, бойовою, принаймні я сам завжди декларував. А я на тренінгу зрозумів, що просто через 40. Якби ми дали це в текст, то воно трохи, як на мене, за тому от можна зробити з цього так. Зізнаюся, тільки після тривалої роботи над собою. Ну тут я трохи змінила, бо я просто знаю контекст, що це за тренінг, і тому можу собі дозволити зробити так. Тривала робота над собою, я зрозумів, чому взагалі поїхав на війну. Всі вважають, бо я сміливий, бо я воїн, я і сам раніше так казав, але ще тепер розумію, що просто через сон. Я думаю, що другий варіант. Читати більше. І ще, це просто, я не знаю, чи варто це все читати, просто щоб показати, наскільки люди можуть говорити. Хоча вам вистачає мого прикладу. В момент повернення на похорон ще одному із близьких друзів тренувався у мене в залі такий Андрій Юркевич, помітив, що я ненавиджу більшу частину людей навколо через їхню відсутність, співчуття, сприйняття. Я чудово розумів, що вони не можуть відчувати того, що і я. І це добре, вони не можуть. Ну, коротше, ви бачите, що це є досить великою цитатою, в якій доволі багато зайвого. Ну, трохи можна було це зменшити. Це були тоді, коли я надовго повернувся з фронту додому, знову ж таки на похорон. Ховали Андрія Юркевича, хлопця, що тренувався у мене в залі. І я помітив, як раптом сильно зненавидів більшість людей навколо. Адже їм байдуже, вони не відчувають того, що відчуваю я. Тепер я розумію, вони й не могли відчували, бо нікого не ховали. Але я тоді буквально почав кидатися на людей. І тут я того не дочитувала, але там була велика історія про те, як він одного разу ледь не зірвався і не розбив людині голову об капот. Він досить детально це розказував, я вирішила лишити просто як факт це і все інше викинути таким чином в скору життя. Це і шмат. У мене є питання щодо цього, таке, чи, скажімо так, до тих характерних особливостей входить мова. Тому що, що цікаво, що в російськомовних виданнях цієї проблеми нема, там просто всі говорять російською, що говорити про українські російськомовні видання. А от видання україномовні, двомовні, вони дуже люблять залишати російськомовні репліки. Більше того, в мене кілька разів бувало, оскільки я переважно маю справу зі студентськими текстами, у мене бували матеріали, коли там трошки авторського тексту українського, а так в основному текст складається з російськомовних реплік. І тоді я питаю, а для чого тоді тут взагалі ця двомовність? Ну, пиши російською. Наскільки, на твою думку, це доцільно? Наскільки важливо, якою мовою говорить людина? Коли на цьому треба наголошувати, коли ні? Та, ну і взагалі. Я насправді дуже не люблю двомовні тексти. Тим паче, коли вони от такі, як ти говориш, де дуже багато цієї двомовності. Як на мене, можливо залишати двомовність, якщо це коротка фраза якась. Ну, якщо цієї двомовності дуже мало, і якщо вона дійсно важить. Ну, щось таке пригадати, наприклад, з тої ж оселі, де я була, там всі україномовні, бо це Львів і всі місцеві, а була одна жіночка
яка виросла десь в Росії, десь там по Одесі поневірялася і тепер опинилася тут. І вона говорила дуже дивно, вона говорила ніби українські слова, але з якоюсь такою страшною російською вимовою. Тобто, якби ти не вслухався в слова, а просто слухав, як вона говорить, то ти би думав, що вона говорить російською. Це нелегко передати в тексті, і, на жаль, або можна на щастя, в репортері цей текст виходив чисто російською, тому там всі говорили однаково. Але якби була опція двомовності, то цю би жіночку я би намагалася передати її слова так, як вона говорить, тому що це дуже нетипово. Але знову ж таки, тоді би я давала її лише якісь короткі цитати, а більшість робила би не прямою мовою авторською українською. З двомовних текстів у мене був тільки та сама синьківка, але там знову ж таки, тому що люди не просто говорили там російською або українською, вони говорили дуже такою повіркою білоруською. І це, як на мене, теж було цікаво передати. Не знаю, наскільки легко вони читалися, але в цьому тексті, мені здається, це було важливо з огляду на контекст, в якому це все відбувалося. Так. Наскільки це правдиво використовувати, ну тобто перекладати мову людей? Наприклад, у мене був текст, я писала з Криму, і ну, я розумію, що там дуже, але його треба було перекласти українською. І якісь короткі репліки я залишала російською, а потім почала думати, чи перекладати ну, там, десь ну, 2-3 речення героїні, яка розповідає. Просто ну, мені здалося, що це. Ну просто якщо я ці залишаю речення і люди будуть розуміти, що це російська мова, що вони говорять російською мовою, а цю жінку я переклала, то наче так, що наче вона розмовляє українською в житті, але ж це ну я розумію. В такому випадку би варто тоді писати все українською і лишати лише якісь ну там дуже такі якісь фрази, можливо, ну просто репліки, які є словесно російськомовні. Тобто українською так не скажеш, і тоді це можна лишити. А в інших випадках просто писати говорить російською. Ну, щоб читач розумів, якою мовою, якщо це важливо для тексту, щоб читач розумів, якою мовою говорить герой. Так ми робили в тексті Юрія Опоки, який там заховався в кінці, коли він писав про родичів Шептицьких. То це був цікавий факт, що вони лише один із трьох героїв говорив українською. Ну, відповідно, можна будемо писати текст, в якому буде польською кожна репліка. І ми писали українською, але просто писали, що говорить польською там з родичів Шептицького, умовно, там тільки одна людина говорить українською. Ну, це я не пам'ятаю зараз фактаж, але суть в тому. Поїхали, так. А що в нас по часу? Я взагалі не знаю. Ну, нам так цікаво, що ми можемо трошки підзатягнути. Це я теж дуже люблю, тому що мала прикрість. Люди тут поза замість фактів. Ми от зі Світланою недавно в переписці говорили, що найкраща школа журналістика – це редакторські відмови. У мене теж була така історія. Одразу після закінчення магістерки я мала кілька розмов із редакцією журналу «Країна». І приносила їм кілька текстів, але жодний з цих текстів їм не підійшов. Очевидно, це трохи через різне розуміння формату репортажів, але суть була в тому, що головна претензія до мене була, що в мене дуже мало фактажу. Якихось маленьких деталей, ну, в країні, можливо, інколи там навіть перебір, ну, як на мене, це моє особисте. Але це дуже важливо. І коли мені на це вказали, я тепер завжди це пам'ятаю. Це таке, так, я мушу якісь дрібниці запитувати. Дрібниці якого характеру? Наприклад, якщо ви пишете текст про хвору там, дитину або людину, запитайте її діагноз. Це те, що робить текст вже не просто якоюсь історією, а це додає їй фактажу. Тобто, якщо ви описуєте дитину або людину, як вона виглядає, як там непогано, як їй болить, це ваше сприйняття. Назва діагнозу – це факт. І це вже додає ґрунтовності вашому тексту. Крім того, такі якісь дрібниці і, власне, фактичні дрібниці, вони можуть і допомогти вам розкрутити історію далі. Десь там, я не пам'ятаю, в
звідки це, але це не моя думка, а звідкись зі школи журналістики вона в мені лишилася, про те, що запитайте, як звати собаку. Умовно, не знаю, хочете про якогось там комуніста, а собаку в ньому звуть там Владимир Ильич. Ну там, це я зараз фантазую, але це ж теж красномовна деталь. Тобто, там, не знаю, хтось там купив хату, запитайте, за скільки він її купив. Тобто цифри, дати, там, не знаю, якісь такі які речі, які, можливо, виявляться невартісними, нецікавими, зайвими. Але якщо у вас так буде просто з суцільних ваших вражень, то це теж не буде цікаво. Ще, якщо говорити тут, дуже важливим для репортажу є заглиблення в тему. Тобто, можливо, в когось є таке уявлення, що репортаж – це так, про що побачу на ДСА. Типу, оскільки це репортаж, я маю передати все, що я побачу, я приїду на локацію, і от все, що я побачу, це видам текст. Це не є добре, тому що репортаж дуже така ґрунтовна штука, і вона мусить мати десь там в тексті зашити якийсь бекграунд, якісь історії, яких ми не бачили, але які ви могли дізнатися з інших джерел, і які додають ваги вашому тексту. Це таке знову про те, чи завжди там герой говорить правду. Якщо ви підготуєтеся, будете мати якусь вже будете знати якісь історії про там це місце, цих людей, то ви зможете в такому разі зловити там людину на брехні і так само далі там цим якимось бекграундом дати це зрозуміти читачам. Якщо ви приїдете на локацію і не будете знати нічого, відповідно, все, що ви побачите, ви напишете, це буде окей, але не буде глибини в цьому тексті. І ще тут хотіла сказати, наприклад, просто щоб навести приклад, якщо ви пишете там, є такі, да, про притулки дитячі або якісь такі проблеми, в Україні останніми роками намагаються провести таку деінституційну реформу. Тому що у всьому цивілізованому світі всі працюють з дітьми-сиротами на те, щоб вони виховувалися в сім'ї. Тобто там притулки, дитячі будинки, інтернати – це апріорі погано. І може бути лише в крайньому випадку, якщо вже немає варіантів, але над цим треба працювати, і всі інституції, які задіяні в цій сфері, вони до цього прагнуть, щоб дитина виховувалася в сім'ї. Є така ситуація, що в Україні цього поки немає, але це намагається впроваджувати. Теоретично було б добре, якби ви, пишучи про там, проблеми дітей, знали про це. Знали про те, там, як ці процеси відбуваються в інших країнах, як це відбувається у нас, чому це там, не просувається. Тому що це допоможе вам ширше дивитися на проблеми. Не просто я приїхав в притулок, подивився, як там живуть дітки, що до них приходять час від часу депутати, приносять їм пакуночки, і от у них є красиві ліжечка, і все у них в шоколаді. А проблеми, наприклад, з дітьми набагато глибше, тому що одне діло якісь матеріальні бази, а геть інше – це там виховання, там нестача якихось ну, близьких людей, що для нас для всіх є важливим, і там науковцями доведено, що якщо дитина спершу не має людини однієї, до якої прив'язується, то це відбувається на всьому її житті. Тобто я до чого так це заглиблююся, ці штуки, тому що працюючи на тему, ви би теж мали якомога глибше купати її. Тобто не факт, що вам все знадобиться, не факт, що ви використаєте все, що ви знайшли, але ви мусите розуміти, ну ніби плоскості, де знаходиться там ця конкретна історія в ширині всієї проблеми. Ну, якось так. І ще одне, якщо можна це віднести сюди, я би дуже всім радила перебирати героїв. Пригадуючи знову ж таки Алексієвич, кожна історія, яка є в її книжках, вона просто там змушує волосся дибки ставати. Вони кричущі, цікавезні, вони такі, що думаєш, як так може бути у людей. Ну, і я завжди думаю, як вони знаходять такі історії. Ну невже кожен раз, коли вона зустрічається з людиною, їй там вдається в неї випадати щось таке? Думаю, що ні, тому що як вона десь розказувала в якихось інтерв'ю, що вона об'їздила дуже багато місць, сіл, містечок, і вона спілкувалася там, я думаю, з тисячами людей. І
І очевидно, я не знаю, але я так думаю, що вона вибирає лише те, що є найцікавіше. Таку відкрию вам таємницю, мій найперший і найсуворіший редактор – це мій чоловік, який читає кожен мій текст перш. І зазвичай він прочитає, а потім каже, це помню цього тижня, переписуй. Я трохи породаю, потім сідаю і переписую текст заново. І в нього просто є такий образ, текст схожий на тролейбусний талончик. Ну, типу, коли ви їдете в тролейбусі, вам нема чого робити, ви там роздивилися всіх навколо сусідів, хто там що робить, повтикали трохи в вікно, і тримаєте в руках талончик, ну і вже починаєте розглядати його, там, циферки рахувати, ну бо більше просто нема чим зайнятися. І фактично, якщо текст є нецікавим, це відразу він говорить, це текст тролейбусний талончик, типу він би ніколи не взявся його читати, тільки якби він не їхав в тролейбусі, і йому би не було вже куди діватися, тільки прочитати цей текст. Власне, аби такого не сталося, варто перебирати героїв. Не обов'язково з усіма, з ким ви поговорили, давати їх в текст. Я розумію, що це дуже інколи буває болісно. Та я ж там з ним проговорив годину, та я ж там його розшифровував ще потім 3 години, та я ж так його розписував, та я не можу його видумати. Але це треба робити, якщо ця історія є нецікавою. Ви мусите залишати в тексті лише найцікавіше, найяскравіше, те, що дійсно зачепить людину, а не просто думати, що ну я ж так старався, я його вишив. Питання? Давайте питання під час кави, друзі, бо добре, добре, кава буде холодна, вона буде її несмачна. Насправді ще 2, і я вам скажу, що в мене ці всі були такі прописані трохи як мої чернетки, а на останні 2 помилки в мене нічого не написано, тому я зараз полегшу. Ми будемо тобі допомагати. Не фотографувати своїх героїв. Тут була одна у нас історія нещодавно, коли я отримала текст, і фотографії до нього були просто якісь загальні плани і жодного лиця. І я так прогортала і думаю, ну може щось не те, і пишу автору, а чи є в нас ще фотографії? Ні, немає. Я не маю звички фотографувати своїх героїв. Хай на мене не ображається та людина, про яку говорю, я дуже люблю і поважаю, але мене це трохи розсмішило. Тому що так, бувають ситуації, коли ви їдете з фотографом. Бувають ситуації, коли ви їдете як автор сам і насправді не репортажаться дуже класно, а фотограф їде потім по ваших слідах і вже не втручаючись в вашу роботу з фотографом. Але ви не знаєте, як складеться і чи будуть фотографії, чи не будуть, тому, будь ласка, обов'язково фотографуйте свої дороги. Навіть якщо ці фотографії вийдуть не дуже і потім не попадуть в текст, але вони навіть для вас. Коли ви приїжджаєте з локації, там трохи розтряслися, сіли розшифрували, сіли писати, буває таке, що вам треба пригадати. Одна допомічна штука, це, до речі, про питання, чи записувати на диктофон чи ні, бо буває, що коли я переслуховую, знову розшифровую, я чую якісь звуки на фоні і пригадую, що ага, в цей час там щось відбувалося болі, або там як людина говорить, і теж щось, що я забула, я пригадую. Так само і з фотографіями, навіть якщо вони вам не з'являються до публікації, вони можуть стати вам корисними для того, щоб пригадати там якусь, ну, обставини, в яких це було, як там людина виглядала. Наприклад, ви там сіли її описувати, і щось там не складається, і ви вже її не пам'ятаєте. Відкрили фотографію, сіли, передивилися, подумали, як найкраще це зробити, і описали. От. Фотографія на все. І останнє, це таке вже так, питання. Фотографія просто хочу запитати. Але буває залежно від теми, коли ну, фотографувати ти просто або не можеш, тому що тема така, або ну от в мене був такий випадок, коли ти фотографуєш так, щоб людина стояла ну там чи з оберненою головою, чи на загальному плані. Тобто такі фотографії, ну на твою думку, все одно повинні бути обличчя героя чи ні, звісно, є і ситуації, в яких цього не може бути. Наприклад, коли я писала текст про аутистів і ходила в Києві там один приватний дитячий садочок для дітей аутистів. Я не могла там фотографувати, тому що ну, взагалі, до речі, фотографувати дітей мають бути до дозволу 8-го віку років. Тому з дітьми треба бути обережними. І оскільки я такого дозволу не мала, але ми домовилися з директоркою закладу, і так дуже вдало вийшло, діти сиділи навпроти вікна, так в рядочок, перед тими сиділи вихователька, я сфотографувала так, що в мене лишилися лише силуети. Тобто видно, що там сидять дітки, перед цими вихователь, але це силует.
І це добре, тому що ну, не може бути репортаж без ілюстрації. Ти, ну, це взагалі дивно, а якщо репортаж – це великий текст, і якщо він буде без ілюстрації, це буде дуже, дуже складно. Тому в ситуаціях, коли ви не можете фотографувати, думайте, що сфотографувати. Я таки от зараз не пам'ятаю. Марія, з тобою ми говорили так, з приводу фотографій про дітей-сиріт, що ми не можемо фотографувати дітей, але, наприклад, можна там вийти з ситуації і зробити таку штуку, зараз роблять там якісь речі, які для дітей є важливими. Там перший ведмедик, там, або мамина фотографія. Класика – це дитячі малюнки. Ну, може бути таке. Але от якісь речі, які для дитини є важливими, і ми їх фотографуємо. Тобто все одно якісь ілюстрації мусять бути. Тим більше, що зараз ви їдете всі по одному, і крім вас там нікого не буде. Якщо ви привезете цей текст, і він буде геніальним, але в нас ну, не буде жодної фотографії, то це буде дуже. І останнє, дуже, дуже коротке, таке від мене не ображатися. Я думаю, що на цьому я можу завершити. Дякую, Марічко. Дякую. Я думаю, що у нас ще буде питання, але ми будемо їх тобі закамерити. Я дуже люблю відповідати на всі питання, тому можна підходити і питати.